Доброго вечора, ми з України, 19.20, просто зараз у нас на годиннику, на календарі неділя 13 серпня, на нашому з вами календарі, на календарі українців, це 536-й день повномасштабного російського вторгнення. Ну і це 536-й день інформаційного марафону в ефірі 24-го, який триватиме до самої, до нашої, до перемоги. Мене звуть Артем Аудієнко, я журналіст, з вами в ефірі 24-го протягом наступних двох годин. Будемо розбирати події дня сьогоднішнього, говорити про все те важливе, що сталося в Україні і з України в світі. Про що я? Давайте спочатку коротенько проанонсую, але перед тим нагадую, що всі важливі новини оперативно можете отримати в телеграм-каналі 24-го. Як нас в тому телеграмі розшукати, як на нас там підписатися, про це зараз на ваших екранах інструкція. Отже, тепер давайте до анонсу, до того важливо, що ми на тепер маємо коротко протягом дня сьогоднішнього. Отже, вибухи пролунали в російському Білгороді. Потужні вибухи пролунали в окупованому Мелітополі. Ну і росіяни бідкаються, росіяни кажуть про приліт українських БПЛА, але ж, ну от, щодо Білгорода. Нас там нет. То точно не ми. Ну, а мешканцям Білгорода, можливо, просто варто припинити курити в неположеному місці. Але ж українська розвідка підтвердила атаку по Криму. Росіяни вчора казали, що всі 20 безпілотників, мовляв, були збиті. Але ми тепер офіційно знаємо, що безпілотників тих було 17 і що вони долетіли куди треба. А саме по військовій базі росіян у Євпаторії втрати серед окупантів вимірюються десятками тих от окупантів. Тим часом росіяни завдали ударів з РСЗВ по Херсонщині. Вбили вони там 7 цивільних і ще 13 людей зазнали поранень. На Херсонщині тепер оголошено жалобу. Ну, німецький канцлер відкинув обвинувачення у нерішучості давати Україні ракети «Таурус». Каже, треба зважено до цього підійти і каже, що він іще не має щодо цього свого остаточного рішення. Більш докладно про все це маємо можливість просто зараз поговорити з політологом Андрієм Вігірінським на зв'язку зі студією 24-го. Пане Андрію, ради вас вітати. Слава Україні! Слава героям! Вітаю, Артем! Пане Андрію, видання Wall Street Journal вийшло зі статтею, де американські журналісти беруться тепер от аналізувати підготовку України до наступного вже наступу навесні 24-го року. Американські журналісти взялися розмірковувати, які висновки треба зробити з помилок нинішнього наступу, який, направду, ще навіть ще й не завершився. І як саме розмірковують американські журналісти, як саме західні наші союзники тепер мають прискоритися, щоб Україні більшою кількістю зброї встигнути допомогти. Але я тут не про конкретно цю статтю хотів би вас попитати, а про реакції російських пропагандистів на цю статтю. Я бачу їхнє обурення цією статтею. Чи правильно я розумію, що вони розчаровані тим, що все-таки союзники розмірковують, як нам і далі допомагати? Ну, якщо реакція насправді обурлива, то очевидно, що вони обурюються. Але цілком вірогідно, що вони рефлексують. Знаєте, так само інформаційний привід існує, тим паче західний, і не лише в нашому інформаційному просторі, але в тому числі і в просторі Російської Федерації. І Російська Федерація, яка розповідає про те, що в цілому для того, щоб припинити війну, треба припинити, щоб Захід припинив постачання Україні озброєння, вона, ну, використовує тезу про планування операції на наступний рік як підтвердження того, що Захід насправді, ну, не хоче миру, а хоче більшої війни, більшого масштабування. І от вони обурюються тому, що Захід планує чи розглядає варіант постачання озброєнь на наступний рік. Ну, об'єктивності, ну, заграючи виключно з емоціями, це не питання рацію. Да, тому що для нас з вами очевидним, що навіть припинення бойових дій воно не зупинить посилення, ну, в рамках гарантій безпеки України, здатності України захищати себе, а це в тому числі і постачання озброєнь, і виробництво озброєнь на території України. Ну, але це очевидно для вас, очевидно для мене, для частини аудиторії, яка слідкує за нашими ефірами, слідкує за, ну, міжнародною пресою, але не очевидно для звичайного обивателя. Бо звичайний обиватель, він, ну, не зовсім мислить такими там структурними категоріями, пов'язаними з тим, що, а що буде після того, як війна завершиться. Значить, бойові дії завершаться. Вже припиниться будь-яка мілітаризація і в Росії, і в Україні. Ну, вони не задаються питанням про те, чи припинять, допустимо, підприємство оборонно-промислового комплексу самої Російської Федерації функціонувати за принципом трьохзмінної робочої доби. І це продовження буде мати місце і, допустимо, в інших гарячих точках чи в інших конфліктах, які планує прийняти участь Російська Федерація за участі Китаю чи самостійно. А тому обурення – це просто короткострокова рефлексія
яка повинна підтримувати загальний інформаційний фон в Російській Федерації, не більше і не менше. Для нас фактично відправною точкою в розумінні того, що бойові дії матимуть своє продовження в наступному році, крім очевидного розуміння того, що вони зараз не завершуються, це була теза пана Резнікова, який сказав, що в одному із інтерв'ю, тижні два тому він його давав, що в цілому цілі війни будуть досягнуті, але досягнуті скоріше ближче до наступного літа. Ну, тобто, очевидно, що цілі війни в Україні вони не змінювалися, і пан Резніков точно не говорив про якісь інші цілі, ніж ті, які передбачені планом Зеленського. Да? А відповідно, і засоби їх досягнення вони точно знаходяться в площині виключно політико-дипломатичного шляху, як це колись було з Кримською платформою. Вони опираються в тому числі на військову спроможність, військову здатність в самій Україні безпосередньо. Є ще інша сторона, яка стосується вже російського інформаційного простору, і, скажімо, підігрівання настрою серед громадян Російської Федерації в напрямку того, що для досягнення цілей СВО, спеціальної військової операції чи війни на території України, і того, що Захід планує Україну озброювати і надалі, можна перевернути цю інформаційну тезу в напрямку чергової хвилі мобілізації. Казати, от бачите, ми би то і не хотіли вас збуджувати і збурювати дороге наше російське піддане населення, але раз Захід налаштований ліквідувати Російську Федерацію, а саме такі цілі він переслідує на чолі з Сполученими Штатами, то ми просто зобов'язані провести мобілізацію, незважаючи на те, що навесні у нас вибори. Хоча вибори, знову ж таки, ми з вами це обговорювали, це питання бюрократії, цитуючи канонічного Пескова, ніж питання демократії. І в залежності від того, ну, тобто російська інформаційна пропагандистська машина, вона системно працює з тезами, ну, західний партнерів просто їх перекручує. І західних ЗМІ, перекручуючи в тому числі їх, шукаючи, ну, знаєте, сьогодні, я справді сміявся, бо в Нігерії вони чомусь десь знайшли повідомлення про те, що продається тканина білого, червоного, синього кольорів. І сказали, що вірогідніше за все в Нігерії готуються до того, щоб на місце французьких прапорів ставити прапори Російської Федерації. Но не сказати, що Російська Федерація є ексклюзивною з точки зору триколору, але така форма під інтерпретації фактів, і ти абсолютно, до речі, не фактів, да? Але вона не вписується в концепцію інформаційної пропаганди, в якій тобі дають напівправду, але які просто формують певний висновок про велич, могутність. Чи в іншому випадку, якщо ми говоримо про тези західної преси, про те, що війна триватиме і активні бойові дії триватимуть надалі, тому що вам треба готуватися, громадяни Росії, терпіти інфляцію, терпіти, скажімо, падіння рівня життя, терпіти втрати, бо інакше нас знищить. Хоч ми ядерна країна, яка не відчуває будь-якої загрози, цитуючи вже Путіна, да, і його тези, які основні звучать, не відчуваючи загрози для власних кордонів. Ну, рефлексують. Рефлексія – наше все. Короткострокова пам'ять – так само наше все, а не довгострокова. Пане Андрію, щодо падіння рівня життя там на Росії, щодо можливої мобілізації там на Росії, допоможіть розібратися от з деякими тими інтерпретаціями того, що там на тій Росії відбувається. Про що я? Два моменти. Перший, що долар там досяг рекордного на тепер курсу в 100 рублів. Ну і другий момент, що проти ще більшої кількості російських олігархів було запроваджено західні санкції. Знаєте, от я, як українець, начебто мав би з того потішитися, ну, що це ж хороші новини, і я, направду, тішився. Ну, але потім запропонували мені, знаєте, з трохи іншого куту на це все подивитися. Мовляв, от те, що долар в них на 30% обвалився, да, те, що росіяни на 30% стали біднішими, то це, навпаки, мовляв, вже ж грає на руку Путіну, тому що зубожіле російське населення охочіше буде записуватися тепер от в армію, де в них будуть ці от пристойні зарплати. Це перший момент. І другий момент, ну, щодо санкцій проти путінських олігархів, що це навпаки також для Путіна добре, бо це згуртовує тих олігархів навколо Путіна, що вони далі будуть його триматися з розумінням того, що на Заході в них там все забирають. От хотілося би ваших думок, ваших інтерпретацій цих новин почути. Ну, з приводу девальвації рубля, за великим рахунком, воно має причини, які знаходяться в площині відновлення імпорту,
Російської Федерації минулий рік він був доволі обмежений як з точки зору фізичних можливостей імпорту, тобто західні країни, країни Заходу, да, в тій частині, в якій вони наклали санкції, вони обмежили можливості росіян набувати у власність ті товари, які раніше були для них звичні. За півтора року війни російський бізнес зміг адаптуватися, зміг знайти нові ринки постачання, і з цих ринків постачання відновити попит на ці товари. Товари всередині Російської Федерації за великим рахунком силу курсової різниці дійсно будуть зростати в своїй ціні, ну просто будуть завозити менший фізичний імпорт. І з огляду на це, чим менша купівельна спроможність громадян Російської Федерації, тим менше шансів на те, що, скажімо, платіжний баланс чи валютний паритет російського рубля і долара, чи російського рубля і юаня, чи російського рубля і рупії, він, власне кажучи, буде хитатись. Тому до певної міри, я думаю, що процес девальвації російського рубля, він зупиниться. Більше того, він, скоріш за все, ще відкотиться назад до рівня плюс-мінус прийнятного в межах 85-90 рублів за долар. Чому? Тому що, фактично девальвація дозволяє покрити бюджетний дефіцит. Якщо читати вижимки з інтерв'ю Силуанова, міністра фінансів Російської Федерації, він говорить про те, що за підсумками звітнього періоду дефіцит державного бюджету Російської Федерації склав 2,8 трильйона рублів. І в цілому вони планують вийти на плановий показник за підсумками року. Як цього можна досягти? Цього можна досягти за рахунок зростаючих доходів. Значить, якийсь певний період часу зростаючі доходи можуть бути досягнуті за рахунок, скажімо, просто конвертації іноземної валюти, в якій працює експорт, да, в рубль, який національну валюту, да, за більш високим курсом саме іноземної валюти чи за більш низьким курсом російського рубля. З приводу населення, населення за великим рахунком не піде записуватись в ряди Збройних сил Російської Федерації масово в силу девальвації. Да? Чому? Тому що купівельна спроможність, не переглядається оплата праці чи оплата того, що здійснюють на території України російські збройні сили, да, знищуючи нашу територію, наше населення. Вона не переглядається під впливом інфляції, там пропорційно девальвації рубля. Вона індексується на індекс інфляції. Індекс інфляції, він не пропорційний 30-відсотковій девальвації національної грошової одиниці. Ризики для життя і здоров'я, вони іноді в нормальних людей мають більшу вагу, ніж можливість отримати премію додатково в вигляді там 3 000 чи 6 000 рублів. Це не зовсім, скажімо, лінійна залежність. Я думаю, що, скоріш за все, мова йде про синхронізовану і узгоджену політику Міністерства фінансів, Центробанку Російської Федерації на певний період часу. Там є ще моменти, пов'язані з можливістю використання Фонду національного благополуччя, виходу Центробанку для викупування валюти на московську біржу. Вони відмовились від цієї практики, тому вони стабілізують курс, він не досягне, і навіть якщо ситуативно досягне 100 рублів за долар, він все рівно часом ближче вже до осені, тоді, коли в тому числі знижиться туристичний потік з Російської Федерації, тому що російські туристи, зараз якби нам цього не хотілося визнавати, але вони присутні і в країнах Європейського Союзу, отримують короткострокові туристичні візи і, власне, відвідують зараз Туреччину. Повернуться, а туризм – це прямий відток капіталу, іноземній валюті з банківської системи, при якій банківська система не може заблокувати твій платіж, навіть якщо в тебе там грошова карта в національній валюті. Банк зобов'язаний як оператор здійснити конвертацію. Тому це ситуативний фактор, він буде подоланий. З приводу олігархів, мені здається, що олігархи і додаткові санкції щодо олігархів, да, вони вже втратили цей ефект, той, на який, власне кажучи, можна було очікувати, як на частину прошарку російської системи, вертикально інтегрованої з фактично боярами, знаттю і наближеними до двору, при якому двір страждає і, як наслідок, ставить питання перед своїм власником цього двору, каже, слухай, давай, можливо, закінчувати. Тому черговий пакет санкцій, він носить, по-перше, не узагальнений характер, всі інші олігархи вже і так, перша десятка чи перша двадцятка російського Forbes, вони знаходяться під різними видами рестрикцій, обмежень, і операції з ними чи можливість управління ними
своїм капіталом, який зосереджений в країнах, які підтримують Україну, да, це близько 50 країн Європейського Союзу, плюс країни, які розміщені в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні і в Північній Америці, вони, ну скажімо, вже не можуть відчувати себе вільними в тих фінансово-економічних системах. Водночас система в Російській Федерації дозволяє їм компенсувати втрати шляхом придбання активів компаній, які покидають російський ринок. І заходячи з величезними дисконтами, в 10, ну, платячи 10 центів долара за той актив, який раніше належав міжнародному оператору. І отримувати, відповідно, ну, додатковий прибуток. А ціна цього всього прекрасного свята життя в Російській Федерації – це лояльність. Тому лояльність для до керівництва Російської Федерації є запорука успішного бізнесу і, напевно, капіталізації, зростаючої капіталізації російських бізнесменів. Ми ж, знову ж таки, дивлячись аналіз там російського Forbes, побачимо, що Усманов, Мардашов, ще цілий ряд російських олігархів за минулий рік не стали біднішими. Вони стали багатшими. Як би дивно це не звучало, в умовах санкцій. Тобто оцінка їх активів, вона стала більшою, ніж була до активної фази війни. Диво, але це диво, насправді є таким умовним фактом, на який можна посилатися. Пане Андрію, щодо спроможності російської економіки та російського військово-промислового комплексу, ви частково це вже зачепили, але якщо можна більш докладно, чому так? Тому що з'являється аналітика, і я хотів би від вас почути, чи немає тут елементів російської все-таки ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації, що от, мовляв, я про аналітику, що от, мовляв, російська ця економіка надпер вже адаптувалася до санкцій, ба більше, через те, що, мовляв, російська влада збільшує замовлення для армії, то, відповідно, і російська економіка отримала цей от імпульс, який тепер від стагнації дозволив їй перейти взагалі до розвитку, і що вони навіть цей внутрішній валовий продукт свій на тепер набирають, і що там можуть вийти на красиві цифри. Це намальовані будуть красиві цифри? Чи це реально економіка російська отримала цей от імпульс і набирає обертів? Типково правда і одне і інше, насправді. Да? Тому що розміщення замовлень за рахунок коштів державного бюджету, довгострокових, на рік, на два, на підприємствах оборонно-промислового комплексу, воно так чи інакше в частині машинобудування, це окрема графа оцінки валового внутрішнього продукту будь-якої країни, вони збільшують показники напрацювання. Але продукція ВВП – це не продукція масового споживання. Ти можеш зробити мільйон танків, і цей мільйон танків, ну, умовно, не воюючій країні, стає просто тобі на склад. А особливо, якщо ти ним ще не торгуєш і не продаєш їх за кордон. Да? Бо споживання, той, хто вибирає між продуктами харчування, він не обирає між умовною ковбасою і танком, да, в магазині його купити. Він не зможе його спожити, відповідно, обертання грошей відбувається в дещо іншому напрямку. Тобто внутрішній попит, він не задовольняється продукцією ВПК. Він задовольняє попит держави для ведення бойових дій. І це той капітал, який є мертвим, він не генерує додатковий капітал. Тобто вийшла з обігу відповідно одиниця бронетехніки чи відповідно одиниця стрілкової зброї, і вона не підлягає відновленню. Тобто це той капітал, який є втрачений. Ну, тому, якщо ми говоримо про номінальні цифри по року, да, ВВП за рахунок машинобудування у них виростає. Якщо ми говоримо з вами про в цілому російську економіку, ну і особливо ті галузі, які експортоорієнтовані, то не сказати, що Росія втрачає насправді значну суму коштів на міжнародних ринках, тому що останні цифри, які допустимо стосуються експорту енергоносіїв, да, вони демонстрували, що в середньому там надходження валюти в Російську Федерацію, ну, оцінюється в межах 15-16 мільярдів доларів щомісяця, да, від експорту нафти і експорту газу. Експорт газу впав дійсно. І в короткостроковій перспективі не може бути відновлений до того моменту, доки Новатек і, можливо, окремі проєкти Газпрому не налагодять виробництво, ну, збільшений обсяг виробництва скрапленого газу. Але водночас, якщо це питання стосується технологій, доступ до технологій з виробництва, він обмежений в силу санкцій. Ну, доступ до танкерів і замовлення відповідних танкерів газовозів, він так чи інакше превалюючи розміщується в Південній Кореї, Південна Корея також відноситься до країн, які в цілому десь санкційну політику розділяють. Я підкреслюю, десь це не абсолютно. Да? І плюс треба розуміти, сьогодні розділяють, а завтра можуть, напевно, не розділяти. Але він не стосується постачання нафти на міжнародні ринки. І якщо ми говоримо про постачання нафти на міжнародні ринки, для того, щоб підтримувати високу ціну,
на ринку, це раз. А по-друге, для того, щоб для окремих постачальників, таких як Індія, Китай, виходити за межі стелі цін, Російська Федерація в певний момент часу, в минулому році, витратила, я можу помилятися, насправді, близько сотні мільярдів доларів на придбання свого власного танкерного флоту, на який не поширюється обмеження для судновласників, які розміщені як резиденти Європейського Союзу. І сьогодні вона, використовуючи власну інфраструктуру, може постачати нафту, обходячи, страхуючи власними компаніями відповідні вантажі, постачати нафту на ті ринки збуту, які не відчувають санкційного тиску і не діляться цим санкційним тиском. Ми з вами приходимо до того, що тільки за нафтодолари при бюджеті на війну, яка там оцінюється в межах 80-90-100 мільярдів доларів на рік, Російська Федерація має додатковий профіт просто за рахунок експорту нафти. Зрозуміло, що є собівартість, зрозуміло, що є видатки підприємства, які безпосередньо здійснює видобуток. Але ці підприємства останні декілька років не платять дивіденди своїм акціонерам, в силу того, що це кризові роки, пов'язані з подіями, які вони називають в себе спеціальною військовою операцією. Відповідно, вони можуть потерпіти. Але бюджет в цьому питанні, він буде продовжувати наповнюватись, а відповідно за рахунок коштів бюджету буде продовжуватись наповнюватись як А, фонд для оплати праці військовослужбовців, так і Б, фонд для закупівель на внутрішньому ринку озброєнь, які використовуються Росією для ведення війни. Плюс до цього ми бачимо, що Росія використовує не лише старі озброєння, але вже, по-моєму, цього тижня були повідомлені, що окремі шахеди використовуються для нанесення ударів по території України, і вироблені вони не в Ірані, а вироблені в тому числі на території Російської Федерації. Тому бачимо, що вона працює не лише з тими об'єктами, які мали місце і розміщувалися на території Росії в минулому, але в тому числі і, скажімо, працює з тими новітніми для себе видами озброєнь, які технології виробництва яких вона отримала в Ірані. Тому плюс давайте не забувати, що не лише нафтою чи газом живе російська економіка. Є цілий ряд країн, які десь до певної міри очікують чи постачання чи винищувачів, чи бронетехніки з Російської Федерації. Це теж торгівля зброєю, плюс деревина, плюс корисні копалини, вугілля, продукція сільськогосподарського виробництва, продукція, навіть в рамках зернової угоди, ми ж з вами теж говоримо не стільки про танки, а скільки про ту, яку частку на ринку відповідної продукції займає Російська Федерація. Продукція хімічної галузі промисловості, ті ж самі добрива, це хімія. І в цих всіх елементах від Росії залежить значна частка постачання на світові ринки. Тому попри стагнацію, в окремих галузях економіки і в доступі до окремих типів технологій, російська економіка достатньо жива для того, щоб мати можливість вести війну дуже і дуже довго. Так, як приклад, підсанкційний Іран, який під санкціями знаходиться навіть Організація Об'єднаних Націй, якимось чином при населенні, яке вдвічі більше, ніж населення України, він має можливість і виробляти озброєння, і військову техніку, і, в принципі, існувати. Рівень життя – це, звісно, специфіка. Але специфіка рівня життя в авторитарних режимах, вона, напевно, вторинна по відношенню до тих цілей, які продукує і, скажімо, артикулює інформаційна пропаганда чи, скажімо, військово-політичне керівництво. А рушійних сил для того, щоб відмовитися від такого напрямку, їх немає. Ні на рівні політиків, ні на рівні, бізнес-структур. Бо бізнес-структури, вони продовжують заробляти в силу фактора збереження лояльності, про який ми говорили з вами дещо раніше. Пане Андрію, щодо згаданих вами тих іранських шахедів, коли вони тільки з'явилися в Російській Федерації, ми сміялися з того, що вони зафарбовують назву, пишуть там трафаретом «Герань-2», і, мовляв, що це російські дрони. Ми сміялися, що там тільки фарба в назві російська. Але тепер, коли цього тижня розібрали свіжі ті герані, то виявилося, що вони дійсно там тепер вже з і російських, в тому числі, комплектуючих, і що зібрані вони тепер вже не в Ірані. Чи можемо ми якось цьому завадити? З розумінням того, що вони вже навчилися те робити, вони налаштували ланцюжки постачання цих комплектуючих до цих своїх вже гераній. Чи можемо ми в якийсь спосіб завадити виробництву цього дрону? Окрім як, військовий спосіб, банально знищивши той завод в Татарстані, який ці герані тепер вже збирає.
Бачите, ви випередили мою версію, яка була найбільш очевидною. Для того, щоб це припинити і не покладатись на інструменти санкцій і, скажімо, дірки в санкційних механізмах в інших країнах, які в тому числі дозволяли як свого часу Ірану, так і зараз Російській Федерації отримувати необхідні комплектуючі, найпростіший спосіб – це фізичне знищення об'єкта виробництва. Але його місце знаходження робить його недоступним для наших систем ураження. Плюс в Росії теж, напевно, не самі дурні люди з точки зору безпеки об'єкта, який носить стратегічний характер, ну, функціонують. І так само його забезпечують засобами безпеки, розуміючи, що це для нас пріоритетна ціль для уражень. Тому, якщо ми за півтори роки дії санкційних механізмів не обмежили можливості до виробництва, тут навіть не питання в нас, в Україні. Ми можемо піднімати в інформаційному просторі і на рівні інформаційному просторі, це вже крайній елемент, але в першу чергу на дипломатичному рівні двосторонніх комунікацій з країнами, які допускають пробої в санкційних механізмах і допускають постачання через країн-посередників в Російську Федерацію відповідно обладнання, ми можемо піднімати це питання про те, щоб вони обмежували цей струмок постачання. Тоді, коли мова заходить про те, що для об'єктів ВПК Російської Федерації, створені в країнах Європейського Союзу, в тому числі Польщі, Угорщині, Болгарії, Іспанії, Франції, на компанії-прокладки, де засновниками іноді виступають чи місцеві жителі, а іноді в тому числі і вихідці з Російської Федерації. Вони є суб'єктами, які є первинними по відношенню до придбання цього заводу виробника цього обладнання. Вони проходять перевірку, це експортний контроль. Перевірку на предмет того, як вони будуть використовувати ці засоби. Свого часу Киргизстан був суб'єктом, через який здійснювалися такі постачання. Свого часу Казахстан. Потім цілий ряд країн-посередників, які, власне кажучи, використовуються свідомо, я підкреслюю, свідомо. Бо виробник не може не розуміти, куди конкретно це обладнання їде в тій кількості, яку раніше замовляла Російська Федерація. Да? І на рівні дипломатії, і на рівні міжнародних санкційних інструментів, і постійного моніторингу, ефективного моніторингу тими країнами, які здійснюють безпосереднє виробництво своїх об'єктів виробництва, ми можемо в подальшому, якщо цей механізм не працює, лише висвітлювати в пресі інформацію про те, що, дивіться, власне кажучи, ви санкції запровадили, але якимось чином і чомусь не допускаєте забезпечення їх контролю їх дотримання на належному рівні. І в цілому більше інструментів у нас немає. Крім дипломатія, як переговорний шлях, і далі обурення в ЗМІ, яке, можливо, якимось чином вплине на політичний естеблішмент і на еліту в тих країнах, і далі приведе до того, що ці країни всупереч власних інтересів скажуть заводам-виробникам скоротити виробництво того, що вбиває українця. Надто складний ланцюг для того, щоб він міг бути ефективним в короткій перспективі, далі припинити постачання сьогодні. А довгострокова перспектива означатиме те, що за певний час, поки бюрократія розкачується і приймаються відповідні рішення на рівні органів регулювання в країнах постачальників, щоб не сформувався запас комплектуючих і запчастин, який дозволить зберегти виробництво до моменту пошуку і віднайдення нового посередника. Тому найочевидніший спосіб, на жаль, той, який ви відкинули, це знищення. Знищення, якщо не ракетними силами, то диверсійними силами. Чи, скажімо, патріотично налаштованими громадянами тих країн, і які, власне кажучи, не згодні з політикою уряду тієї країни по підтримці Російської Федерації, чи безпосередньо в Російській Федерації з політикою, яку пропонує, і діями, які пропонує їй президент. Поки ми про це фактів і підстав говорити не бачимо і не маємо. Але поки віримо в краще. Пане Андрію, щодо дипломатії і переговорів, щодо гарантій безпеки у Україні, Офіс президента цього тижня заявив про те, що окрім як з американцями, тепер ще і з британцями почалися безпосередні переговори щодо підписання цих прямих договорів про гарантії безпеки. І Офіс президента, пан Андрій Єрмак, навіть висловив сподівання, що до кінця року ці договори будуть укладені. Наскільки ви вірите в перспективи таких от прямих договорів і таких от строків, що до кінця року ці договори можуть бути підписаними? І наскільки, на вашу думку, це будуть дійсно Україні гарантії? Мене втішає, насправді, в питання гарантії на тривалій дистанції одне і ключове, що це угоди, які повинні будуть пройти через парламенти країн. Якщо ми говоримо про Британію, то, відповідно, уряд підписав, ратифікація парламентів. Сполучені Штати
І представник Білого Дому так само озвучив відповідну тезу в одному із іноземних видань, що для того, щоб не було залежності від політичної кон'юнктури адміністрації в Білому Домі, ми повинні і провести відповідний законопроект через відповідний Конгрес. Я нагадаю, що, ну, допустимо, просто для того, щоб зрозуміти вагу таких елементів, да, треба провести паралель з санкціями, які застосовували Сполученими Штатами по відношенню до Ірану. Того часу, коли адміністрація Обами зняла санкції, прийшла адміністрація Трампа і їх наклала, то Іран почав вимагати від, скажімо, з американської сторони в питаннях ядерної програми, яка в них реалізовується, щоб відповідне рішення щодо скасування санкцій пройшло через Конгрес. Бо за інших умов вас знову поміняються адміністрації, ви якось поміняєте політику по відношенню до нас. А новому президенту уже долати вето чи долати біль безпосередньо представницького органу йому буде складніше, плюс це супротив, який дає додаткові гарантії тій країні, з якою певні домовленості досягнуть. Тому для нас, от для того, щоб прибрати з, ну, чи мінімізувати ризики, пов'язані із зміною вектора політики чи Сполучених Штатів, чи Великобританії. Ну, бо Великобританія також на носі вибори, і там не настільки сильні позиції консерваторів, ну, як потенційні сили лейбористів. Я з лейбористами взагалі складна історія, тим паче зараз у нас відсутнє представництво в Великобританії, да, пана Пристайка після того, як звільнили, ще поки що не визначилися з тим, хто його наступник. То хто веде комунікацію з британцями? Тобто, ну, якщо ми говоримо про Міністерство оборони, то тут, начебто, з Беном Волосом, по ідеї, пан Резніков може вести комунікацію. Да, на рівні Генштабу Збройних сил теж окремо, а на політичному рівні. Політичний рівень – це, насправді, не менш важливий, ніж конкретно відомчий. Тому для нас ці гарантії, так чи інакше, це зобов'язання, які беруть на себе представницькі органи влади, які представляють народ, а не політична верхівка, яка, власне, здійснює виконавчу владу всередині країни. Тому в цій частині це точно не Будапештський меморандум. З іншої сторони, для нас не настільки важливо з вами, чи підпишуть їх у вигляді угоди в грудні, в листопаді чи в січні. Нам важливо зміст і наповнення і момент початку дії цих гарантій. Якщо там моментом початку дії і виконання зобов'язань сторін є момент припинення війни, треба подивитися, як він написаний. Припинення бойових дій чи юридичне оформлення припинення війни на рівні там певної домовленості між Росією і Україною. Тобто відправна точка початку дії цих гарантій. А уже тоді, коли ми зрозуміємо відправну точку, то тоді ми зрозуміємо, наскільки для нас важливі терміни підписання цієї угоди, да, чи на стадії, коли ми плануємо наступальну операцію на наступний рік, отже вони не будуть діяти. Да, ну, логіка ж така, ми ж з вами з цього починали, да, наш ефір, про те, що є плани щодо того, як готуватись до весняної літньої наступальної операції по досягненню певних цілей. Тому, ну, очікування чи формування позитивних очікувань з боку Офісу Президента по термінам досягнення домовленостей, мені здається, що не те, щоб вони зайві, вони просто наповнюють інформаційне поле, бо структурно і змістовно, ну, треба дивитися, ну, дещо глибше, ніж просто до кінця року. Пане Андрію, і наостанок іще хотів би вас попитати по новині дня сьогоднішнього про те, що російський Чорноморський флот сьогодні відкрив попереджувальний вогонь по іноземному суховантажу, по турецькому кораблю, який прямував до українського порту Ізмаїл. І росіяни це судно зупинили, вони піднялися на облак, влаштували там інспекцію, шукали, чи немає там в трюмах зброї для України. Але потім вони те судно відпустили. От допоможіть розібратися, що це було. Це з їхнього боку була демонстрація сили, вони показали, що вони головні в Чорному морі, або ж вони так, ну, оскільки вони все-таки судно відпустили зрештою, або ж це вони все-таки певною мірою натякали на те, що там поновити зернову угоду, ну, тобто пропускати кораблі без зброї, але з зерном вони готові. На моє переконання, вони дзеркалять дії, в тому числі Україна. Україна, коли оголосила маршрути, за якими слідують судна в Новоросійськ, да? Російський порт Російської Федерації, зонами, де ведуться бойові дії і небезпечні для судноплавства, вона очікувала, що ці судна не будуть йти в силу того, що вони втратять відповідно страхування вантажу. Ну, тобто судновласник, який страхує і корабль, і вантаж на цьому кораблі, його умовами цього страхування передбачається те, що страхування втрачає силу, якщо ви прямуєте порт чи прямуєте маршрутом, де відповідно ведуться бойові дії, чи які є небезпечні з точки зору судноплавства.
І тим самим зробить для російських портів недоступним маршрут логістики, пов'язаний з вивезенням відповідних вантажів. Російська Федерація, дзеркалячи відповідний крок, продемонструвала те, що українські заяви про те, що ми готові відкриваємо маршрути, за якими очікуємо, що судновласники і суда на власний страх і ризик будуть слідувати наші порти і забирати продукцію чи вивантажувати продукцію, да? Вона демонструє те, що крім маршрутів і крім того, що Україна начебто готова відкрити маршрут і забезпечити прийняття суден, да? І спостереження там чи евакуацію екіпажу в випадку якоїсь надзвичайної події, є ще той фільтр, який називається безпосередньо військова сила. І ця безпосередня військова сила, як медійний факт демонстрації того, як вона виконується і використовується. Тобто відкритий вогонь – це не означає, що судно стріляли безпосередньо там в борт. Вони могли стріляти поруч, ну просто в воду. Але судно зупинилось і дозволило інспекцію. Та, яка не передбачена абсолютно нічим. При тому, що українська сторона говорить, ну, отримала запевнення від міжнародних організацій, що дійсно маємо право на повне і вільне судноплавство. Відповідно, для нас так само стає дорожчим, чи, м'яко кажучи, не зовсім доступним все те, що необхідне для виконання рейсів, ну, судновласниками, страхування і сміливість безпосередньо власників бортів відправляти їх в таку зону, скажімо, м'яко кажучи, нестабільно, якщо прямо, то бойових дій чи можливості ураження, ну, уже навіть не просто мінами там, чи ракетними озброєннями, а ураження безпосередньо там, з гелікоптера чи судна берегової охорони. Тому, так чи інакше, оці загальні, ну, тенденції, які ми з вами тільки що от проаналізували, вони ведуть до того, що виконання чи використання портової інфраструктури без узгодженого механізму, воно шкодить як Україні, так і Росії. Що в свою чергу приводить нас до думки про те, що от оця, ці тези про можливу зустріч Ердогана і Путіна, яка вже зараз трошки зміщається на початок вересня, вони будуть покликані ситуацію в Чорному морі стабілізувати за рахунок ще однієї країни, ще одного суб'єкта, якою є Туреччина, в новому форматі угоди. Пане Андрію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Андрій Вігірінський був на зв'язку зі студією 24 каналу. 19:56 маємо на годиннику. За кілька хвилин підемо на коротеньку інформаційну паузу, щоб дати можливість нашим колегам останні новини розказати, але ж потім повернемося і продовжимо. З того, що я на тепер бачу на мапі повітряних тривог, Дніпропетровська та Запорізька області, там оголошено на тепер тривоги. Це приблизно 10 хвилин тому ті тривоги були оголошені. Із офіційного телеграм-каналу повітряних сил ЗСУ бачу повідомлення про те, що на ці дві області, на Запоріжжя і на Дніпропетровщину, оголошено загрозу використання з боку Російської Федерації балістики. Йдеться про балістичні ракети. Це ті, які надзвичайно швидкі, і це ті, які дуже важко перехопити наші протиповітряні оборони. Йдеться, зокрема, про С-300, про С-400, ті от перероблені зенітно-ракетні комплекси, якими росіяни тепер от б'ють і по наземних цілях. Ми знаємо, що на тепер від балістики гарантовано закрита хіба що Київщина, і українська столиця, ймовірніше за все, все-таки на Дніпропетровщині, на Запоріжжі такого захисту немає. Я до чого веду? Щодо усіх тих мешканців цих регіонів, хто почув повітряну тривогу, або ж хто її пропустив і чує про неї зараз від мене, то, будь ласка, відреагуйте на ці оголошення і убезпечтеся, будь ласка, як мінімум за правилом двох стін. З тих обстрілів, які росіяни завдали протягом дня сьогоднішнього по Україні, то вони двічі били по Херсонщині. Зранку вони били по області, вдень по тому і по самому обласному центру росіяни вдарили. Били вони з артилерії, били вони з реактивних систем залпового вогню і зранку поцілили по житловій забудові. При цьому вони вбили 5 дорослих, вони вбили підлітка і немовля. Підлітку було лише 12 років, немовляті лише 23 дні. Також поранень від цих ударів з боку росіян, поранень зазнало 13 людей. На Херсонщині тепер от з приводу загиблих і поранених оголошено жалобу. Ну і йдеться про, якщо конкретніше, то йдеться про удар, завданий росіянами по населеному пункту Широка Балка.
Саме його росіяни і обстрілювали неприцільно. Вони били градами, били цими реактивними системами залпового вогню, які накривають ціль не точково, а б'ють вони по площах. Але ж росіян це взагалі не зупинило, бо саме це, схоже, і було їхньою ціллю – знищити якомога більше житлової інфраструктури, вбити якомога більше цивільних. І вони цієї цілі на тепер досягли. Також, ймовірніше за все, вони зажадають завдати ударів також тепер от балістикою по Запоріжжю, по Дніпропетровщині. І з того, що бачу, що додалася також повітряна тривога на Полтавщині. Менше хвилини тому там також було оголошено повітряну тривогу. Маємо розуміння, що все-таки ці тривоги на тепер можуть ширитися і іншими регіонами України, тому, будь ласка, будьте до цього максимально уважними. Ми ж просто зараз йдемо на коротеньку інформаційну паузу, але обов'язково повернемося і продовжимо, тому, будь ласка, не перемикайте, залишайтесь 24-м. Принагідно нагадую, все буде Україна.